На Харківщині за добу через обстріли російської армії загинула жінка. Ще 7 людей отримали поранення. Окупанти знову вдарили уночі по обласному центру Іскандерами. Околицю обстріляли ураганами. З нами на зв'язку наша з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, вітаю. Які злочини Кремля? Вітаю вас, колего. Російська армія знову вночі не дала спати харків'янам. З російського Бєлгорода випустила по місту кілька іскандерів. Околицю міста обстріляла ураганами, є постраждалі. Це багатоповерхівка в Холодногірському районі міста. Посеред дороги вирва, частково зруйнований будинок. На місці ми знайшли жінку, яка разом із чоловіком опинилася під завалами. Послухайте, що вона каже. Ми лежали спати. Були вже в постілі. Ровно в 11 часов только начала кричать сирена, сразу произошел взрыв. И нас завалило. Позже приехали МЧС и медики. Нас раскопали. Копали час. Із реактивних систем залпового вогню окупанти вдарили по околиці міста. У багатоповерхівці спалахнула пожежа. Загорілися й автівки, припарковані поруч. Поцілили у травматологічну лікарню, одну з найкращих в області. Значні руйнування. На щастя, ніхто з пацієнтів та медиків не постраждав. Постраждала кровля, тобто дах повністю пробитий над операційною. Постраждала операційна, постраждала фотолабораторія. На місці працюють рятувальники, демонструють страшні знахідки, докази злочинів Кремля, залишки ураганів. Це запчасті із РСЗВ «Ураган». Це бойовий елемент. Від касети останки залишились. Окупанти б'ють виключно по цивільній інфраструктурі, кажуть в облвійській адміністрації. Страждають мирні жителі. У Харкові поранено 3 людей. І ще 4 постраждалих в області. Це Ізюмський район. У Богодухівському районі загинула 79-річна жінка. Ворог гатить по Дергачівському району касетними боєприпасами, з танків та артилерії. На фронті важко, але Збройні сили України контролюють ситуацію, повідомили в облвійській адміністрації. На Ізюмському напрямку Збройні сили України знищили 8 бойових машин піхоти та купу солдатів Російської Федерації. 24 червня штурмовики та бомбардувальники влучно вдарили по позиціях ворога, повідомило командування повітряних сил. Пошматували ворога й холодноярівці з 93-ї бригади. Знищено техніку і противника. У нас тривають активні бої на півночі, на північно-східному напрямку, на Ізюмському напрямку, де наші мотивовані збройні сили, наші воїни героїчно ведуть боротьбу і війну із ворогом. В облвійській адміністрації вкотре наголошують, ворог мріє і хоче, але йому не вдасться захопити Харків. І просять всіх ховатися в укриттях, щоб вціліти і разом святкувати перемогу. Студія. Дякую, Тетяна Доцяк, наша кореспондентка, про ситуацію в Харкові в